Доброго ранку всім, хто розпочинає цю середу разом із нами. Це «Ранок вдома», ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський. Ну, а прокидатися в доброму гуморі нам допомагає маестро Руслан Шукюров. Ну, а смачно нагодую кулінарний експерт Чаво Бакош. О, Чаво, вітаю тебе. Доброго ранку. Що готуємо? Дивись. Я бачу вже. Я вже готуюсь. Будемо готувати тефтелі з картопляним пюре, а потім ми будемо запікати скумбрію з овочами. В передчутті. Із сьогоднішніх сюжетів дізнаємося про нові підходи у лікуванні коронавірусу. Познайомимось із творчістю кримсько-татарської художниці. І каліфорнійського бандита, котрий прикрасив муралами та графіті стіни у деокупованих українських містах. Зустрінемо у студії гостей, від яких дізнаємося всі деталі про ігри героїв у Брюсселі. А наша фінансова консультантка Юлія Баткалова розповість, хто такий фінансовий брокер і навчить обирати надійного представника. Час починати. Віримо в ЗСУ, покладаємось на ППО та сподіваємось, що ранок буде вдалим. На календарі 22 листопада, і сьогодні день народження у легенди вітчизняного автомобілебудування у Запорожця. 1960 року з конвеєра зійшла перша промислова партія автомобілів ЗАЗ-965. Прототипом для народної автівки став італійський Fiat 600. А ти, до речі, знав, що в підлозі перед переднім сидінням під ковриком був маленький прямокутний люк для зимової риболовлі? Знав. А ти знала, що запорожець брав участь у зйомках однієї з частини «Бондіани»? Знаю, у «Золотому оці» з Пірсом Броснаном. Про інші важливі події та дати цього дня у нашій традиційній рубриці «Дивіться». «22 листопада 1890 року у французькому місті Ліль народився один з найвидатніших політиків ХХ століття – Шарль де Голль. Він очолював країну двічі – спочатку як глава уряду, а згодом як перший президент П'ятої республіки. Шарль де Голль зробив Францію однією з найвпливовіших держав у світі». Цього дня 1960 року випустили першу партію запорожців. Українська малолітражка була зібрана на Запорізькому автомобільному заводі. Головним прототипом вітчизняної автолегенди став італійський Fiat 600. Запорожець одразу набув популярності, а секрет його успіху – доступна ціна. За 34 роки завод ЗАЗ випустив понад 3 мільйони запорожців. 22 листопада 1986 року американець Майк Тайсон став наймолодшим чемпіоном світу в історії боксу у суперважкій вазі. Спортсменові було лише 20 років. В Лас-Вегасі на арені «Хілтон» легендарний боксер технічним нокаутом переміг 32-річного канадця Тревора Бербіка, володаря титулу WBC. Майк Тайсон – один із тих, хто підтримав Україну у боротьбі за свободу та незалежність. 60 років минуло з дня вбивства 35-го президента США Джона Кеннеді. Інцидент стався в Далласі під час передвиборчої поїздки. У політика вистрілили з гвинтівки, коли він їхав разом зі своєю дружиною Жаклін у відкритому лімузині. Йому було 46 років. Вбивство скоїв колишній морський піхотинець США Лі Гарві Освальд. Замовники досі не встановлені. 22 листопада 2004 року почалася помаранчева революція. Причиною масових протестів українців стала фальсифікація результатів президентських виборів. Згідно з опублікованими даними, перемогу нібито одержав чинний на той час прем'єр-міністр Віктор Янукович. Прибічники опозиційного кандидата на пост глави держави Віктора Ющенка заявили про фальсифікацію і закликали до загальнонаціонального страйку. Сотні тисяч протестувальників по всій країні вийшли на вулиці з помаранчевими стрічками. У підсумку Верховний суд анулював результати другого туру президентських виборів і призначив ще один тур. З результатом 51,99% переміг Віктор Ющенко.
А яким буде 22 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.